Шановні колеги, друзі, насамперед дуже дякую Центру міської історії і Українській асоціації дослідниць жіночої історії за запрошення і за цю пропозицію розповісти про чоловіків. Сьогодні ми поговоримо про чоловічі образи українців у плакаті УРСР періоду 45-89 років. Насамперед, кілька таких вступних зауваг. Ця тема чи ця доповідь є частиною ширшого дослідження, яке викладено у монографії, яка вийшла 2019 року у видавництві «Родовід», яка присвячена українській ідентичності у графічному дизайні, власне, 45-89 років. І, як випливає з назви, мене більше цікавлять аспекти національності і ідентичності національної. Звичайно, тут є розділи про образи чоловіків, образи жінок, тому що йдеться про репрезентацію України і українців, і гендерні аспекти також піднімаються. Але насамперед мене цікавлять питання національні, тому сьогодні буде такий фокус саме на українця і на зображенні українця. Треба сказати кілька слів про джерела. Отже, джерелами є український радянський плакат, відповідно, цих років. І основною моєю базою, загалом найкращою в Україні базою для дослідження плакату є колекція бібліотеки Вернадського. Це важлива заувага, тому що дуже часто цим легковажать. Колекції плакату є всюди, вони є у всіх музеях, в бібліотеках. І дуже часто ми маємо якісь висновки, якісь твердження, якісь судження, які спираються на цих неповних або випадково зібраних, випадково курованих колекціях. І тут важливо сказати, що в бібліотеці Вернадського в Києві це єдина вичерпна джерельна база, де зберігається кожен плакат, який видавався у радянській Україні. Ну, крім того, джерелами були документи архівні, архіви спілки художників України, записи інтерв'ю з художниками плаката, які ще живуть сьогодні. Тобто ці мої твердження, вони ось базуються на такому матеріалі. Я покажу зараз близько півсотні плакатів. І загалом уся моя розповідь буде базуватися на конкретних творах, на конкретних плакатах, і це будуть коментарі творів. І тут я певною мірою хочу протиставитися таким дуже численним дослідженням, переважно історичним дослідженням, де плакати виступають такими принагідними ілюстраціями якихось концепцій або якихось теорій. І, власне, для цих ілюстрацій можуть вибиратися досить випадкові твори, і вони тут є якраз не головними. У мене головними є ці твори, я відштовхуюся від цих зображень, і я буду їх коментувати. І, може, остання заувага така: в українському радянському плакаті є багато зображень чоловіків, які є реальними чоловіками з іменами, своїми прізвищами. Це герої праці, герої різних галузей, робітники, селяни. Але ми сьогодні про них говорити не будемо. Отже, сьогодні я буду показувати і розповідати більше про алегорії, про алегоричні зображення. Тобто це чоловіки, які не є самими собою, а які є українським народом. Або у таких алегоричних композиціях про робітників, селян і інтелігенцію, то вони представляють один з соціальних класів. Або ж вони є типовими, і тут дуже важливе буде слово «типовими», в ідеології соцреалізму, вони є типовими представниками ось українських радянських трудівників або взагалі українців. Отже, почнемо, і для того, щоб почати говорити про чоловіків, нам потрібна жінка. І насамперед ми подивимося на ті твори, на ті плакати, де є оце зіставлення чоловіка з жінкою. Це дуже важливо, тому що видно краще оцю роль, власне, і ким є чоловік. Почнемо з цих плакатів, з цих творів, які ілюструють оцей рядок з Конституції СРСР,
про те, що таке взагалі Радянський Союз. Радянський Союз – це є держава робітників і селян, і ось маса плакатів представляє цих робітників і селян. Тобто ми маємо робітника і селянку. Тобто тут якраз дуже важливе уточнення, тому що Конституція не пише нічого про те, ким є робітники і ким є селяни, а от у цих плакатах завжди є селянкою жінка. Таким чином, хто такий український чоловік? Це завжди робітник. І тут ми маємо від ось 40-х років такі образи. В парних плакатах, де щось рекламує жінка, щось рекламує чоловік, ми маємо за ним на фоні заводи і промисловість, за нею на фоні сільське господарство. Тобто тут такий вибудовується дуже чіткий зв'язок, що українець – це робітник, а у цих поєднаннях і у цих композиціях і ілюстраціях соціального класу. З'являється інтелігенція, з'являється інтелігент, він теж чоловік. Тобто тут жінка, так би мовити, мало не затиснена між цим робітником і інтелігентом. І це видно, хто тут лідер, видно, що вони тут є головні, а вона там десь свою руку простягає, і там вона також присутня, як селянка. Міняються стилістики. Тут немає зараз часу чи нагоди розповідати про зміни оцих авторських манер, цієї стилістики. Втрачається оця натуралістичність, з'являються оці стилізації, такі крупніші форми. Але от іконографія, оці конструкції, вони не міняються. Вони не міняються до кінця Радянського Союзу, і завжди селянкою є жінка, а робітником є чоловік. І що тут теж важливо, оскільки він робітник, він одягнений в робочий костюм, він не ідентифікується ніяк національно. Тобто він може бути російським, білоруським, будь-яким робітником, ми тут не розпізнаємо. Але оскільки поруч є жінка, і вона вдягнена в вишиванку, вона завжди національно ідентифікується. Тобто, за українськими селянками ми знаємо, хто цей чоловік. Ми знаємо, що це якраз є українець. І тут, навіть коли ці вишиванки, їх стає менше і менше до 80-х років, але ця роль не міняється, роль жінки як селянки. І відповідно, ті, хто в окулярах, ми знаємо ці такі конотації окуляр, це ті, хто розумніші, це ті, хто читають, це ті, хто ось тут з якимись документами, і робітників, які там до космосу добралися або конструюють, очевидно, якісь технології. Тобто тут видно цю модернізацію, тут видно це лідерство. А жінка зі своїми колосками, зі своєю пшеничкою, зі своїми овочами, вона не міняється. Вона просто не міняється впродовж всіх оцих років. Зауважу, все міняється, стилістика міняється, авторські манери міняються, якісь там інші нюанси, якщо ми говоримо про графічну мову, міняються, а ця конструкція залишається незмінною. Якщо ми дивимося на інші приклади, уже де немає робітника, інтелігента і селянина в такому якби абстрактному контексті, а де є конкретика, скажімо, тут є про Народний суд, плакат про Народний суд, і хто такі в суді, хто ці судді? Це найкращі сини і дочки нашої батьківщини, і знову ж таки, тільки за дочкою ми можемо розпізнати, хто це взагалі ці судді, і що це якесь має відношення до України, до радянської України, і що ці чоловіки є українцями. Тут також оцей вусатий чоловік, який голосує, він може бути знову ж таки росіянином, білорусом, естонцем, латвійцем, будь-ким. Але оскільки стоїть поруч оця українка, до речі, там герб ще ззаду є УРСР, можна сказати тут про якусь ідентифікацію, але герби загалом були дуже слабенькими за диференціацією, вони дуже схожі були. Герби союзних республік, так якби з ходу і швидко,
то їх не розпізнаєш. Тому оці вишиванки і оці костюми були головними засобами ідентифікації цієї жінки і, відповідно, цього чоловіка. Так ми знаємо, хто він такий. У плакатах, які говорять про партію, про партійність, і в образах, таких алегоричних образах партії, це завжди така символічна процесія. І в цій процесії ким є лідери? Знов чоловіки. Тобто чоловіки – це ті, хто ведуть вперед, вони, як правило, у них класичний костюм, краватка, далі є там робітник чи робітники можуть бути, і в цій процесії десь там далі жінка є як селянка. Тобто от в такій великій, довгій процесії видно тут, яка роль чоловіка вказувати шлях. Тут чітко видно цей жест вказувати, дивитися туди, куди ми йдемо. А жінка, вона навіть не дивиться туди, куди. Вона просто так з тою пшеничкою за ними похиленою головою йде, куди вони скажуть, куди вони вкажуть. Цікаві є такі композиції, коли є заклики «Хватить Бога славить, учись государством править». І це звернення, воно ніколи до чоловіка не адресоване. Це завжди до жінок. Тобто чоловіки, вони покинули швидше цю традицію. Вони стали швидше атеїстами. Вони знають, в чому справа. А от на цьому плакаті заклик вчитися. От треба вчитися, тому що без знань не може бути врожаїв високих. І от тут дуже цікаво, гляньте, зверніть увагу, хто це має вчитися. Чоловік, він вже все знає, він показує, куди йти, він свідомий, він, власне, каже, вчися. А хто вчиться? Жінка. От вона має ще довчитися, дозрозуміти всю цю інформацію і всю цю теорію, щоб дорости до цього рівня. Це все ми дивимося зі ставлення чоловіків з жінками. Давайте глянемо, що відбувається, коли нема жінки. Коли нема жінки, коли український, радянський чоловік зображений в алегоричних якихось образах, то це, як правило, народ. Дуже просто, тому що український народ – це є чоловічого роду символ, персонаж, тому це завжди чоловік. Якщо ми маємо Українська Радянська Соціалістична Республіка, то це жінка. І оця Україна, і УРСР – це жінка. А чоловік – це тоді, коли є потреба показати український народ. А коли є потреба показати український народ? Тоді, коли ми говоримо про дружбу народів, і, відповідно, тоді з'являється завжди російський народ. І от глянемо на ці приклади, коли український народ зображений з російським народом. Це плакат Подерев'янського 54-го року, і 54-й рік не випадковий, тому що в 54-му святкували так зване возз'єднання, 300-ліття возз'єднання України і Росії, і, відповідно, цих плакатів було найбільше, це була така масова кампанія. І давайте глянемо, що відбувається тут. Що робиться з цим українцем? Він вдягає вишиванку. Він вже не робітник. Тому що якось треба було його диференціювати українцем. Ну, зрештою, ми не знаємо, чи він не робітник. Я, може, тут вже занадто це здогадуюся, так, надмірні якісь такі здогадки. Але все ж таки він в вишиванці, а росіянин в класичному костюмі і він в краватці. Він не має, зрештою, росіянин ніколи не мав на таких плакатах якогось фолькового виразу, якогось національного костюма. І українець тут стає молодшим. Він, видно, хто тут лідер, видно, що росіянин тримає прапор міцно, а українець такий збоку, можна я тут потримаюся трішки за цей прапор, і я щасливий від того, що мені дозволили за нього ось потриматися. Він лояльний, він готовий йти туди, куди вкаже російський старший брат, робити те, що потрібно. Зауважте, він молодший також. Тобто, тому що це молодший брат, зрозуміло, він мусить бути на вигляд молодшим. І він у вишиванці. Тут потрібно що зауважити, що це в 54-му не нова іконографія, не новий образ. Ось тут плакат є 20-го року, створений в Москві. І ми що тут бачимо, це відомий такий плакат Кочергіна товаришам-українцям. Ми тут бачимо те саме. Ми бачимо російського робітника
а українець тут виступає просто селянином, він з лопатою. Та? А росіянин в цьому якомусь вбранні робітника. І він є лідером, він показує, куди йти, він показує, що робити, а українець готовий. Ну, він так намагається, що так нахмурився, він намагається взагалі так зрозуміти і перейнятися тим всім, що говорить йому російський брат, і готовий це виконувати. Тут треба взагалі сказати, невеличкий такий відступ зробимо і сказати про взагалі історію українського радянського плаката. Тут є гарний фрагмент, гарна цитата з альбому Бутника Сіверського, одного з першого альбому про український плакат. І він наводить отакий епізод, ну не епізод, а цей факт, як з'явився взагалі перший український радянський плакат. У 18-му році в Москві видається плакат «Цар, поп і кулак», і потім він перевидається 10 мовами для різних республік, для різних народів, і трішки модифікується. Тобто тут куркуля росіянина міняють на куркуля українця. І таким чином оця якби спільна іконографія універсальна, вона тільки отримує якісь додаткові невеличкі елементи. Отже, схеми, які розроблялися у Москві, а потім адаптувалися до якихось реалій союзних республік, і таким чином ці плакати українські, білоруські, латвійські, таджицькі, вони були дуже схожими, мінявся лише типаж, мінявся лише оцей національний костюм. У певний період це навіть помітили і критикували. І отут є гарна цитата з стенограми, яка занотувала дискусію в спілці художників у 59-му році. Тобто це така хвиля застудження сталінського періоду, хвиля засудження культу особи і повернення до якихось витоків, до справжніх якихось цінностей соціалізму і пошуків того ленінського, так би мовити, шляху. І на тій хвилі дуже багато було критики, не лише конкретного Сталіна чи якихось таких речей, а взагалі всього, що не влаштовувало в даному випадку художників плаката. І отут Долотін, такий один з художників, говорить: невже ж українські художники, живучи на Україні, не в стані створити свій образ українки чи українця, а повинні шукати в московських плакатах? Тобто це така дуже фраза, я не знаю, вона мала бути небезпечна в інший період, коли була сказана, а в 59-му це було так менш-більш нормально. Більше того, дуже часто різні гості з спілки художників з Москви або з плакатної комісії Центральної Союзної, вони приїздили в Київ і на оцих зборах у спілці говорили: ну що ж ви тут робите нам таке, як ми в себе маємо. Ми це бачили вже в своїх роботах. Ви нам щось місне, щось таке от українське, колорит якийсь. Тобто це так записано в цих порадах, в цих поясненнях. А для чого це їм? Аргумент, як правило, такий: нам потрібно показати усю різноманітність, нам потрібно показати увесь спектр оцих щасливих радянських людей, і треба, щоб було видно, щоб це були українці щасливі в Радянському Союзі, а там, щоб були щасливі представники інших республік. І ось ми будемо вести ці плакати на міжнародні виставки, а треба сказати, що ці плакати їздили на міжнародні виставки, і нам потрібно показати цю різноманітність проявів оцього щастя в радянській державі. Отже, вертаємося до цих двох чоловіків, до цієї пари братів. Українець завжди молодший, завжди у вишиванці, завжди готовий наслідувати, йти, куди вкаже старший російський брат. Тобто тут цікаво, тут жести цікаві, розумієте? Росіянин ніби він ззаду, але видно, що він так українця якби виштовхує і каже: от дивися, куди треба йти і що потрібно робити. Тут, от навіть коли в цьому плакаті вони майже
близнюки. Взагалі тут не видно, хто молодший, хто старший, але завжди є невеличкий нюанс. Ну, по-перше, вишиванка, само собою, але от чия рука попереду, так? Хто виступив попереду? Хтось веде, а хтось тільки дав свою руку якби потримати. Так? Тут чітко видно, хто лідер, а хто йде позаду. Росіянин з українцем в такому вигляді тут дуже цікаве перетворення, бо воно немовби заперечує те, що я сказав раніше. Тому що українець старший, росіянин молодший, а українець старший. Але чому так відбувається? Тому що це росіянин, який прислав на західні землі в країни, на потязі Москва-Дрогобич, ці вантажівки прислав і техніку, а українець йому вдячний. Але це українець, селянин, який тут цим віком, оцією старістю репрезентує оці такі застарілі якісь уявлення, застарілі традиції, застарілі якісь погляди, і він якби готовий йти і дякує цьому росіянину. Але це в цьому кептарі гуцульському чи покутському, ну швидше гуцульський він тут, і Кресані гуцульський, він дякує цьому росіянину за цю техніку. Так що він тут старший не тому, що він лідер і він розумніший. Він тут старший, тому що це вчорашній день. Це вже минає. Далі, якщо росіянина нема, давайте подивимося на ці приклади, коли є просто український, ну тут не сказано зрештою як, але йдеться про робітників і селян, але двоє є українцями, тому що не лише зіставлялися чоловік з жінкою, але є достатньо плакатів, де робітник і селянин є обидва українцями. Ну і видно, знову ж таки, те саме. Видно, що робітник є лідером, робітник вказує, робітник більше якби причетний до цієї модернізації і до майбутнього. А цей селянин в вишиванці стоїть, цю газету «Правда» тримає. Я не розумію взагалі тут, чому він останню сторінку її читає. Чи він читає якісь новини спорту, чи що. Одним словом, він тільки вчиться і тільки готовий йти. Ще зауважимо отакі жести. Вони дуже важливі. Рука на плечі. Так? Ну, здавалося б, що ж це таке? Але от коли хтось комусь кладе руку на плече. Так що ці нюанси і ці жести в плакаті дуже багато про що говорять. Ось такі приклади, де міняється вік. І робітник є молодшим, селянин є старшим. Селянин є у вишиванці, і він тут якби на задньому плані. Тут також вони за калькою створені, тут тільки ось два я показав, і ось вони фактично однаковісінькі, хоча різні автори зазначені. І за калькою вони були створені у різних республіках. І тут також видно оцей старший селянин, як представник отого минулого. Тобто є чітка ієрархія, ну така, розвитку, скажімо так, від селянської до індустріальної України. Тобто селянство – це щось минуле, а робітники – це те, що майбутнє. Зауважте, тут також, хто тримає цей прапор. Робітник тут його тримає, а селянин він так, якби, можна я тут потримаю також трошки, та? Видно, що він приєднується до робітника. Таким чином, ось глянемо на це поєднання. Українець старший, я говорю українець, тому що він у вишиванці. Тобто той, хто одягнений в вишиванку, давайте будемо так казати. Той, хто одягнений в вишиванку, він старший, тому що він селянин, належить до минулого, і він поруч з робітником. Інший приклад. Чоловік в вишиванці молодший, тому що він поруч з росіянином. Росіянин старший, росіянин лідер, і він більш, скажімо так, тут в ролі провідника і в ролі ведучого. Тому оця метаморфоза віку, вона дуже цікава, і дуже цікаво спостерігати за якимись такими меседжами, які тут закодовані. Добре. Що
можна зробити, щоб досягти цього прогресу, щоб стати на той шлях в майбутнє? Селянин може покинути це все і стати робітником. Є маса оцих прикладів, цих плакатів, де селяни вчорашні, а чому вони селяни? Тому що вони в вишиванці. Вони вже одягають там, хто що має, хто вже робітничий одяг має на собі, хто ще ні, і він їде, щоб стати робітником. Він їде на будови країни, він їде працювати на Донбас. Отут такий гарний потяг з написом «Сталіно», з цією ранішою назвою. І ці видно, звідки вони. Це західноукраїнські чоловіки у вишиванках, у цих кептариках, оцей стереотипний цей капелюх. Вони покидають оце селянство, вони покидають оце минуле, цю відсталість, і вони їдуть працювати на Донбас, вони дуже швидко стануть робітниками і долучаться до цього майбутнього, до цього поступу і до цієї модернізації. Ще один шлях росту в цій ієрархії – стати головою колгоспу. Або головою, принаймні, ланки колгоспної, або головою колгоспу, або десь в своєму районі якимось місцевим начальником. Гляньте на оцю ситуацію, цю групу людей. Це приїхав голова колгоспу, чи приїхав хтось з району. Ну, такий же, можна сказати, односельчанин, можна сказати, що десь вони всі земляки, всі родичі. Але видно, що якщо це класичний костюм, краватка, а ще блокнот з олівчиком, то це все, це символ влади. І ті, які йому показують, які йому звітують, вони якраз ідентифіковані, марковані українцями, вони є в вишиванках. І це видно відразу, хто є хто, і куди рости, і як можна піднятися в цій ієрархії. Тобто, як трішки виростають ці колгоспники на ланкових бригадирів і голову колгоспу, і десь в районних керівників, ідентифікація їх як українців щезає. Але це тільки тимчасово, і це тільки проміжна ланка ієрархії. Якщо ж хтось раптом стає депутатом Верховної Ради, якщо хтось стає героєм соціалістичної праці, якщо хтось піднімається до найвищих вершин ієрархії, то він стає слугою народу. І це прекрасний приклад. Депутат «Слуга народу» 61-го року, який знову у вишиванці. Чому він в вишиванці? Він що, селянин? Ні. Він що, відсталий? Ні. Він перебуває на найвищому щаблі, він є депутат. Але він у вишиванці, тому що він слуга народу. Тому що він ось цей зв'язок показує, що він з простим народом, що він дбає, що він розуміє. Ну, це так само, як Хрущов ходив у вишиванці тобто не стільки задля національного, як задля соціального цього зв'язку. Що я ось, бо мені здається, забагато говорять про це підкреслення хрущовської вишиванки, як те, що він українець. Ні, це насамперед те, що він з простим народом, що він з простими людьми, що він якби залишається простим. Оцей меседж є дуже важливий у вишиванці на цих найвищих щаблях влади. Далі, для того, щоб розглядати ці плакати і ці приклади, і загалом мені для моєї праці було дуже помічна оця класифікація Андреаса Капелера, який дуже гарно в дослідженні, зрештою, 19 століття виводить оцю етнічну ієрархію українців. І в 19 столітті українці були мазепинцями, малоросами і хохлами. Оце були три такі групи. Хто такі мазепинці? Це зрадники, це вороги держави. Хто такі малороси? Це є, навпаки, лояльні, кращі представники народу з точки зору імперського центру. І ті, хто інтегровані в імперські структури. А хто такі хохли? А це такі ні там, ні сям. Це такі, знаєте собі, співучі, танцюючі, такі, нікому вони не роблять особливого зла, ні добра. Оце такі хохли.
І дуже цікаво було, знаєте, з'ясувати, що ця формула дуже гарно працює в радянському плакаті. Дуже гарно працює. І от зараз з таким прицілом давайте глянемо на оцих українців і на українських чоловіків. Оце малороси. Вони показують такий еталон лояльності радянським символам. Вони показують дуже швидкий відгук на ті заклики, які є в той чи інший час найбільш актуальні. Тобто, коли заклик на вибори, то вони всі просто йдуть і закликають інших. Коли заклик там урожай, битва за урожай, вони рвуться туди. І ось тут видно оцю лояльність і цього молодого хлопця. Він вперше голосує, але видно, як він шанує, я не знаю, любить, мабуть, в цьому випадку навіть цю радянську владу і партію насамперед, тому що він віддає свій голос партії. Зауважте, вони тут знову ж таки у вишиванках. Тобто це є лояльність якраз оцих не просто радянських громадян, а отих українців. Чи тут в випадку, якщо ми беремо цю класифікацію Капелера, то малоросів. Він вчиться, він оволодіває марксистсько-ленінською теорією. Подивіться, який тут ентузіазм. Видно, що це повністю на шляху до якихось серйозних, я не знаю, щаблів ієрархії, ця людина, цей українець, до якихось посад, можливо, в майбутньому, і, звичайно ж, член партії. Ці ідеальні образи, ці ідеальні українці, які от такими є просто взірцевими, вони не обов'язково, як я сказав на початку, що це якесь уособлення, що це якісь алегорії. Але це не обов'язково ті люди, які в більшості ось ходять довкола нас по вулицях, і ми їх бачимо. Таких людей, можливо, і нема в житті. Але тут треба навести і згадати дуже важливі якісь такі аспекти з самої теорії методу соцреалізму, творчого методу соцреалізму. І кілька, знову цитат, кілька таких важливих фраз. Перше – це категорія типовості. Оця в оригіналі оця типічність, типічність образа, вона була дуже важлива, і оці типові образи, що ж це таке? Маленков, отут в своїй доповіді, він намагався пояснити, що типове – це не те, що найчастіше зустрічається. І це ніби цікаво, це парадокс. Як це так? Типове, але його не зустрічаємо довкола. Але типове за Маленковим і за теоретиками соцреалізму – це те, що з найбільш повнотою і найбільш загострено виражає суть даної соціальної сили. Луначарський, один з таких основоположних теоретиків соцреалізму, він говорив в своїй доповіді ще в 1933 році про правду як завтрашній день. Оце взагалі дуже цікаво. Що таке правда? Її нема сьогодні. Правда – це завтра. І бачити її треба саме так. Тобто, в певній мірі всі оці образи і всі ці зображення, вони неправдиві. Тому що сьогодні ми такого ще не бачимо довкола нас. Але це те, що буде завтра. І тому воно правдиве. Цікава така концепція. І важливий теоретик, мистецтвознавець радянський, такий офіційний, який багато публікував таких офіційних тверджень в журналі, зокрема, «Іскусство», Недошивін. Він говорить про те, що тут зображена мрія. І що цікаво, що ця мрія, вона настільки сильно зображена, настільки вона кличе людей вперед, що люди просто беруть і втілюють ту мрію. І таким чином зображення перетворює дійсність. Люди, дивлячись на ці плакати, на цих ідеальних героїв, вони самі такими стають, і вони самі перетворюють довкола те, що проникливо побачив великий художник-реаліст. Тут дуже цікаво, вони називають їх реалістами, зображають речі нереальні, але від цих зображень реальність перетворюється і змінюється реальність. Ось ці чоловіки,
вишиванках, які роблять все те, що треба робити, от так загалом скажемо. Вони зберігають гроші в Ощадкасі, вони от такі свідомі. Вони вступають до членів споживчого товариства тут на селах, трудящі села. Вони виходять і святкують, і маніфестують лояльність до символів, до влади на демонстраціях, на парадах зі всією сім'єю. Вони ось такі. Вони вирощують тварин в колгоспах, вони роблять, все те роблять, що сьогодні найактуальніше і найбільш потрібно робити. Отже, ці такі лояльні образи і такі чесні, не знаю, як їх ще назвати, вони становлять, може, не хочу в якихось відсотках говорити, але це точно більшість. Це точно більшість радянського плакату, тому що ця методика, вона, принаймні, вірили, що вона дієва. От таких треба показувати, і тоді люди потягнуться, люди підтягнуться. Але є також велика частина плакатів, яка показує українців ось такими. Хто це такі? А це хохли. Це не зовсім свідомі, трішки такі ледачі. Є винятки, не можуть бути всі ідеальні. Є в нас винятки. Зрештою, тут треба зауважити, що це 60-ті роки. Тут раніше цього не було і не могло бути. Цих карикатурних зображень, цих таких якихось гіперболізованих образів. І це зазвичай, це ніколи не лідери найвищі. Це просто десь на місцях є ще такі працівники в нас, десь ще є такі колгоспники, які проспали урожай, десь ще є такі голови колгоспів, які ось щось обіцяють, але потім цього не виконують. І вони зображені карикатурно, вони такі трішки, такі, знаєте, навіть на обличчі ці риси такі гротескні. І треба ж когось критикувати. Так от такі в вишиванках, вони ж знову ж таки у вишиванках. Оцей голова колгоспу, він щось обіцяє, але нічого не виконує. Вони отакими зображені. Що цікаво, в таких карикатурних образах хохлів ми практично ніколи не бачимо жінок. Якимось чином художники плаката, я не знаю, не піднімалася рука отак спотворити і зобразити так жінку і казати, що вона щось не те робить чи не зробила. Фактично, переглянувши тисячі плакатів, один я знайшов, де жінка замість того, щоб йти на поле колгоспне, вона несе курку на базар продавати, але все одно це не аж таке було спотворення і не отаке висміювання. Так що тут якраз це стосується ці прийоми і оця гротесність, і оці плакати. Вони виключно чоловіків стосуються. От такий окозамилювач, який прикрашає дійсність, а дійсність є не така. Цирк. От в цирку ми так трішки захопимо естрадний плакат, але в цирку оці клоуни, оці такі дурники, вони дуже часто у вишиванках. І ось тут подивіться на цих акробатів, на цих гімнастів. Вони можуть бути будь-ким, будь-якої національності, і цілком вони, скажімо так, навіть можна сказати, західні, бо тут є впливи цієї естетики сценічної. А хто такий клоун, оцей такий дурник? Українець в цьому кептарику і в цьому капелюшку. На сцені також дуже багато козаків. І зрештою, в моєму дослідженні я зіставляю образи з діаспори, і там козаки – це зовсім щось інакше. І образ козака дуже часто є алегорією українця. Тут же, в радянському плакаті, козак де? Козак тільки на естраді, козак тільки на сцені, козак в цирку. Тобто там, де ми можемо побачити шапку зі шликом, з шароварами. Це цирк, вони розважають публіку, вони такі ось веселі, вусаті, танцюють і так далі. І зброя, зображення зброї, тільки, якщо є шабля, якщо є оцей спис, це тільки сцена. Це тільки сцена і, відповідно, все бутафорне. Знаєте, козаки, вони
вони бутафорні. Видно, що це все не справжнє. І зараз дуже цікавий, тут є приклад, коли фактично це може єдиний приклад козака, який є серйозним, який є не бутафорним. Але це тому, що тут українець як козак, більше того, він тут як Юрій Змієборець зображений, він ілюструє історичні загони червоного козацтва у 18-го року, які належали до цього міфу про створення СРСР і цієї радянської України. Тому він тут серйозний. Це є події, пов'язані з революцією. Все інше, козаки, це на сцені. Що цікаво далі глянути, і ми тут різко переходимо до мазепинців, але тут, можливо, мазепинці не дуже пасують до цього періоду, тому що їх називали націоналістами, бандерівцями, ну і іншими словами, але вони є козаками. Ну, тобто, зрештою, повного костюму, повного одягу немає, але тут є завжди оця шапка зі шликом. І оцей образ козака, він перекочував до оцієї групи, і ним окреслювали оцих мазепинців, чи бандерівців, чи націоналістів. Отут видно, очевидно, це все зображена українська діаспора таким чином, і можливо, там конкретніше прихильники гетьманців, чи гетьманці, зрештою, прихильники Скоропадського і його сина, який потім перейняв естафету. І він тут, цей козак зі шликом, з фашистами, з ЦРУшниками, з всією поганню загниваючого світу. На цьому плакаті написано, що це погань загниваючого світу. Дуже різка зміна з цим образом козака, і ця метаморфоза така дуже несподівана. Хоча в контексті подій, звичайно, що сподівана, стається в часи перебудови. Раптом козак стає уособленням України і українців. І в останні роки радянської влади українець як зображається? Українець – це жертва. Українець – це той, з якого знущається оця вся система, якого травлять, значить, екологія зруйнована, Чорнобиль вибухнув, його травлять, і він вже тут, козак Мамай, не гуляє, бо здоров'я немає гуляти. Тобто він є, власне, жертвою, і тут видно переробка картини про козаків, які пишуть листа турецькому султану, які в противогазах, вони теж задихаються. І тут на завершення гарний плакат Шевцова, який показує, що козак жебрає на культуру. Взагалі на культуру грошей нема, українська культура в такому стані, і це ось козак. Це такий український козак, який є жебраком, який жебрає гроші на культуру. І зовсім на завершення кілька зіставлень. Зіставлень для того, щоб ми побачили, що майже все те, що я сказав, стосується не лише українського плаката. Воно стосується точно так само плаката інших союзних республік, а також інших країн соціалістичного табору. Якщо ми подивимося на цього білоруса і цього українця, бачимо схему таку ж саму. Тут зіставити можна цей плакат польський, який говорить про цього селянина, якому робітник щось вказує, і український. І ми маємо, знову ж таки, аналогічну, таку іконографію. Таким чином, темою цієї лекції були чоловічі образи українців у плакаті УРСР, але точно так само темою могло би бути чоловічі образи в радянському плакаті. Спокійно можна замінити і розширити це на радянський плакат, і майже всі ці твердження будуть справедливі. І так само можна було би перейменувати цю доповідь на чоловічі образи в соціалістичному плакаті. І також більшість тверджень були би справедливі для всього соціалістичного плакату. Дякую всім за увагу.